Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. План української перемоги поїхав до Європи. Сьогодні президент Володимир Зеленський представив кроки для завершення великої російсько-української війни в Брюсселі. Там проходив спеціальний саміт ЄС. З трибуни президент переконував, із достатньою підтримкою цю несправедливу війну можна завершити вже наступного року. Також Зеленський виступив у Європарламенті, а ввечері у нього запланований візит у штаб-квартиру НАТО. Наталія Фібрік з деталями. Разом ми можемо і маємо наблизити мир, так заявив президент України Володимир Зеленський сьогодні в Брюсселі. Там він бере участь у дводенному саміті ЄС і уже представив європейським лідерам план української перемоги. Європейська єдність – це також зброя, яка захищає не тільки Україну, але й всі європейські народи, зазначив Зеленський. Він перерахував, що Україні потрібна зброя та фінансова підтримка, запрошення до НАТО. І це дасть значне посилення переговорних позицій України. Український план має примусити Росію до переговорів і, врешті-решт, до справедливого і справжнього миру. Зокрема, через неядерне стримування, а саме через розміщення на території України ракетного пакету. Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію взяти участь у реальних мирних переговорах, або дозволить знищити їхні військові об'єкти. Для цього ми використовуємо підхід «мир через погрозу», і мова йде про відповідний ракетний пакет. Путін просто повинен побачити, що його геополітичні розрахунки не справдилися, і членство в НАТО зараз, а потім і пізніше не матиме жодної політичної ціни. Це сильне рішення, яке не вимагає нічого, окрім рішучості. Президент України заявив про необхідність провести другий саміт миру. Європа має підтримувати Україну зброєю та фінансово. І тут між Києвом і Брюсселем розбіжностей немає, заявив голова Євроради Шарль Мішель. Також у Брюсселі сьогодні пройде засідання міністрів оборони країн-членів ЄС. Постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт заявила, що у короткостроковій перспективі оборонний альянс не планує запрошувати Україну до членства. А голова НАТО Марк Рютте сказав, що Україна стане 33-м членом альянсу у майбутньому. Yes, in the future NATO. Так, у майбутньому, чи то 32-м, чи 34-м членом, але Україна буде в НАТО. Наразі здається, що Україна буде як 33-й член, але, можливо, хтось інший вискочить перед ними. Але Україна точно в майбутньому буде членом НАТО. Так ми вирішили у Вашингтоні, тож питання не в термінах. Також Володимир Зеленський уже виступив у Європарламенті. Там його приймала президентка Європарламенту Роберта Мецола. І сьогодні ввечері Володимира Зеленського чекають у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Із Німеччини Наталія Фібріх, ТСН 1+1.